Було за опівніч, як в Миколаєві почали лунати гучні вибухи одразу в різних районах. І не забарилися перші дзвінки про допомогу до відповідних служб. 30 липня о 3-й годині ночі внаслідок ракетного обстрілу одного зі спальних районів міста Миколаєва постраждав 5-поверховий житловий будинок. Частково були пошкоджені конструктивні елементи будівлі та виникла пожежа на першому поверсі на площі 10 метрів квадратних. Рятувальники гасили вогонь, водночас допомагаючи мешканцям будинку вибратися з вогняної пастки. Вхідні двері деяких квартир були заблоковані через вибухову хвилю. Потужність цього прильоту відчули на собі і мешканці навколишніх багатоповерхівок. Я в вікно побачив, ось такий сильний, як салют, пускають. Сильно великий розброс був цих огоньків від взриву. Навкруги повалені дерева, побиті автівки, дерев'яні уламки та скло. Люди намагаються хоч якось прибрати наслідки руйнувань в оселях. Коли від вибуху вночі прокинулася Людмила Ніконорівна, балкону та вікон в неї вже не було. На ногах залишилися невеликі садна, а от сусіди, каже, травмувалися більше. Там у жінки глаз попало, ударило, а троє мужчин у нас більш серйозно пострадали. Один дуже пострадав, багато, все лице і... Ранений по тілу багато. Ну, його обробили, в лікарню свозили, привезли. Пані Олена евакуювалася до Миколаєва, але тепер жити і тут не зможуть. Квартиру геть розтрощило. У мене точно так же в домі все розрушено. У нас це моїх дітей квартира. І ми надіялися, сподівалися, що, звичайно, хоч це вийде жити, тому що нам і в селі немає де жити. І саме сильне. Головне, що ми всі живі. А ось в іншому спальному районі загинула жінка. Просто у своєму ліжку. На дах впала частина ракети, пробила декілька поверхів. Завжди частина, так званий розгонний блок цього снаряду, він, коли від'єднується, він в свободному падінні, як кажуть, такого Бог пошле. Ну, на жаль, цього разу послав на цю родину нещасну. Цей розгонний блок, він важить близько 750 кілограмів, і він, як показує практика, зазвичай пробуває 4 перекриття. Загалом по місту цієї ночі випустили близько 10 ракет. Одна з них впала на дитячий майданчик. Це такий новий рівень небезпеки, тому що якщо раніше ворог постійно казав про те, що вони борються з так званою хунтою, з окупантами, тобто з Збройними силами України, зараз ми спостерігаємо таку ситуацію, що вони воюють з українським народом в першу чергу. Ранкові обстріли в Миколаєві змінилися на нічні. Тактика інша, а мета та сама, зазначають у військовій адміністрації. Населення тероризують, аби залякати та зламати волю українського народу до супротиву. Марина Михайловська, Лексифікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».